Сьогодні ми запрошуємо вас до собору Святого Юра. Звати диякон Петро, я диякон собору Святого Юра. Молюся, служу тут і буду трошки, може, вам розкажу, що знаю в силу і в силу і можливість своїх знань, буду вам щось розкажу трошки про цей чудесний, багатий храм. Дуже красивий, до речі. Отже, собор Святого Юра, історія взагалі святині цієї Святоюрського пагорба є дуже довга, бо говорять історики, що конкретно якийсь певний час повстання тут церкви ми не можемо сказати. Є дуже багато легенд, і ця Святоюрський пагорб, це і є окутаний легендами та таємницями. Зокрема, проводилися певні розкопки ще колись давніше, і було виявлено, що ще до християнства на Русі тут був монастир, печерний монастир. І правдоподібно він є, ще є його залишки в нижніх митрополитчих садах. Але про храм на цій горі, на цьому місці, де ми стоїмо, можемо говорити з 1280 року. Саме у 1280 році князь Лев Данилович, син відомого вже нам засновника цього княжого міста, Данила Галицького, заснував тут перший дерев'яний храм. При цьому храмі існував монастир у цій Василіан. Проіснував цей храм до 1340 року, коли у 1340 році польський король Ян Сигізмунд III спалив Львів. Був спалений Львів. І також не оминула ця трагедія і цей дерев'яний храм. Храм згорів. Однак вже за рік, оскільки він був дуже красивий храм, і ця гора була дуже така, як би сказати, свята, бо на ній було монашество, монастир. У 1341 році за рік Василяни відбудовують тут цей самий монастир і цей самий храм. Вже про собор Юра, такий, як ми його бачимо в камені, ми можемо говорити з 18 століття. А саме у 1744 році закладається перший камінь в фундамент цього красивого, багатого, надзвичайно прекрасного, як це можна ще сказати, храму. Храм будувався досить довго, до 1760-1770 років. Чому так сказав два роки? Тому що сам храм завершення будівництва було у 1760-му, але тривало його оздоблення ще 10 років. Тут дуже багато оздоблення, так. Таке, і скільки майстрів. Архітектором храму був німецький відомий архітектор. На цей час, на тодішній ще час, це був геній просто архітектури Бернард Меретині. Храм є багатий тим, що має дуже велику культурну, як би сказати, важливість, дуже важливий з точки зору культурної і мистецької. Чому? Тому що над оздобленням храму працювали такі митці, як Лука Долинський, відомий художник, який відомий як в Галичині, так і в цілій Європі. Також такий геній скульптури, як Іван Георг Пінзель. Зокрема, на фронтоні храму, фронтон храму є оздоблений його трьома скульптурами. Перша скульптура, яка увінчує сам комплекс, це є скульптура Святого Юрія Побідоносця, який на коні бореться з змієм і вбиває його, заколює його списом. Це є на самому верху храму, це ви собі подивитеся, знімете це. А, зокрема, також на чуть-чуть нижче над входом є дві скульптури. Це є Папа Лев і Атанасій Великий. Трошки історії. Чому саме ці два святі отці? Тому що будівниками і головними меценатами цього
і хто мав виносив в своєму серці цей задум цього побудови цього собору, це були два брати, митрополити Атанасій і Лев Шептицький. Чому саме ці дві особи? Тому що Атанасій і Лев Великий, єпископ Олександрійський Атанасій і Лев Великий, папа Римський, вони були так якби покровителями цих двох митрополитів, які були фундаторами цього храму. Хто такі були Атанасій і Лев Шептицький? Вони походили з древнього роду, боярського роду Шептицьких, з якого походив і наш світлої пам'яті митрополит Андрій, беатифікаційний процес якого зараз триває. І цього року ми святкували його 150-ліття з дня його народження. І саме вони вирішили, що на цьому місці має стояти величний храм. Під собором знаходиться таке місце, яке називається крипта. Що це є? Це є місце поховання. Якщо повернутися в історію, то до 16 століття на цьому місці, цей храм, який був на цьому місці, ще дерев'яний, він був монастирський. Але вже з 16 століття, а саме з 1539 року, в цьому місці цей храм стає катедральним. Що це означає? В цьому місці, на цій горі, в цьому храмі, а саме біля цього храму, в цих монастирських палатах, оселюється єпископ. Той єпископ, який є єпископом у Львові. На цей час це була Галицька митрополія, це був Галицький митрополит. І від того часу, оскільки тут був осідок митрополита, з'явилася потреба в місці, такому його усипальниці, де його би мали захоронити після його смерті. І всі, якщо ми подивимося на будь-який катедральний собор, всі катедральні собори мають усипальниці, де знаходяться вічний покій, вічний спочинок, їхні ці єпископи, які мали осідок в цьому соборі. Там зможете побачити, маємо там поховання наших митрополитів Андрія Шептицького, патріарха Йосифа, митрополитів Сильвестра, митрополита Володимира, митрополита і кардинала Мирослава Івана. Тобто такі поховання, вони дають людям зрозуміти оцю тяглість апостольського передання. Тобто те, що ми маємо ще від Ісуса Христа, що Христос передав свою владу апостолам, апостоли своїм учням, і так ми можемо прослідкувати оцю тяглість передання цього апостольської традиції. От, зокрема, храм ще багатий тим, що у ньому знаходиться дуже багато різних реліквій. Найперше, це я би хотів звернути вашу увагу, це те, що в храмі знаходиться в нас одна з 8 копій Туринської плащаниці. Їх є в світі лише 8, і одна з них є в нашому храмі. Зокрема, в нашому храмі також маємо єдину в світі копію нерукотворного образу, який носить назву Спас Едеський. Чому ця реліквія настільки велика? Тому що до буквально минулого року, коли вона до нас приїхала, вона більше як 1500 років не покидала ніколи меж Ватикану. І це вона вперше за 1500 років вона була десь вивезена для загального почитання. Також ми маємо дві оригінальні ікони чудотворні. Це є Богородиця Києво-Печерська, яка була у 1946 році, коли відбувся така сумнозвісна подія, як псевдособор, коли Російська Православна Церква за допомогою структур КГБ з шляхом арешту, залякування, вивозу на Сибір наших єпископів, вона відбулася така, якби самоліквідація нашої греко-католицької церкви. Чому самоліквідація в лапках? Тому що це було все насильно зроблено через те, що винищені наші єпископа, були єпископи заарештовані, залякані, по тюрмах, по Сибірах вивезені. І як навзнак такого воз'єднання і тої ліквідації Української греко-католицької церкви, Російська Православна Церква окупувала саме цей собор і привезла сюди цю ікону. І слава Богу, що в 90-му році, коли цей храм передавався вже повертався в руки греко-католицької церкви, вони залишили цю ікону. Вибачте. Тут. Це є ще одна ікона, оригінальна ікона чудотворна. Це є Богородиця, ікона Божої Матері Теребовлянської. Ця ікона була у 1673 році, привезена до Львова з міста Теребовля, з Тернопільщини, ще єпископом Йосифом Шумлянським.
історія цього перевезення була дуже цікава, бо в цей час відбулося одне чудо, коли на Теребовлю нападали татари, то за молитвами цієї люди почали молитися дуже так ревно, з вірою, просто припадати до цієї ікони, і вона відвернула татар від Теребовлі. І так було місто врятоване. І під тим всім страхом, що татари йдуть далі на захід, що вони йдуть на Європу, цей єпископ Йосиф, який був тоді єпископом Галицьким, привозить цю ікону сюди, і вона вже з 1673 року залишається оригінальна ікона тут. Теж вона дуже багато чудес ставалося, дуже багато чого відбувалося. Теж хотів би звернути вашу увагу на ще одну реліквію. Ця реліквія дуже, така можна сказати, молода. Чому? Тому що вона належала цій ризі. І євхаристійний набір папи, святого папи Івана Павла ІІ, який, як ви знаєте, у 2001 році відвідував Україну. І, зокрема, він відвідував собор святого Юра, ходив в крипту, також проживав тут навпроти собору є митрополитчі палати, він там проживав. І, від'їжджаючи вже з України, залишив нам, як згадку, оригінал, це є оригінальна реліквія, це є ризи, євхаристійний набір, чаша і дискос, з яких він служив літургію, будучи тут, зокрема на іподромі, коли там була велика літургія наша в східному обряді, і він там служив, і ці речі були з ним. Також, якщо подивимося в вівтар, в вівтарі ми можемо побачити те, що я вже говорив, що собор ще 10 років після свого після своєї побудови, завершення всіх будівельних робіт, оздоблювався. І, зокрема, якщо ми подивимося в вівтарі, є дуже гарні скульптури авторства Йоанна Георга Пінзеля. Це є Мелхіседек і Аарон. Це є два священники старозавітні. Дуже дякуємо вам за гарну розповідь. Дуже багато цікавого знали. Думаю, що людям теж буде цікаво подивитися. Може, якісь там бажання? Ну, найперше, хочу побажати, що ми знаходимося вже третій тиждень від Пасхи. Попередній тиждень був тиждень такий, якби сказати, томений тиждень. Тобто всі знають історію про тому невірного. І дуже часто кожен з нас є таким тумою невірним. Поки не побачу, не повірю, знаєте. Тому бажаю вам, щоб ви вірили, а також і прагнули побачити. Тому бажаю кожному з вас відвідати, відвідуючи Львів, не оминути своєю увагою цей величавий собор, який є дійсно перлиною цього Львова. І, як сказав один львівський класик, вже не пригадаю прізвища, що Львів, у Львові центром Львова насправді є собор Святого Юра, який спокон віків був центром, навколо якого вирувало життя міста. Дякую вам за увагу. Дякую. До наступних зустрічей. Дякую. До побачення. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Не забувайте про вподобайки, пишіть свої позитивні коментарі, подорожуйте по Львову разом з каналом Львів4ю на YouTube.